Дорослі громадяни мають обов'язково прищеплюватися від дифтерії та правця. На цьому наполягають лікарі. Заступник головного лікаря районного центру первинної медико-санітарної допомоги Яна Мандич повідомила, що лише 5% громадян цієї категорії населення району вакциновані. Хоча ці хвороби несуть чималу загрозу здоров'ю та життю. Взрослое население вакцинируется вакциной против столбняка и дифтерии. Для сельского населения заболевание именно столбняка стоит остро, потому как самой столбняком мы можем заразиться непосредственно, например, или отдыхая на свежем воздухе, либо же работая в земле. А так как сельское население Мелитопольского района наше, оно живет за счет земли нашей матушки, мне бы хотелось подчеркнуть, что если к вам приходит медработник и предлагает вам вакцинацию, то не нужно отказываться. Вакцинация совершенно бесплатна. Яна Мандич наголошує, що вакцини від правцю та дифтерії є, а сама процедура безкоштовна. Вакцинація проти столбняка і дифтерії проводиться, починаючи від 16-літнього віку, вакцинація проводиться 26 і так кожні 10 років, закінчуючи преклонним віком, тобто кожні 10 років, 26, 36, 46, 56, 66, 76 і так далі. У березні районний центр ПМСД отримав вакцини і для малечі, зокрема від гепатиту та поліоміеліту. Вакцину проти гепатиту, який прививаються дітки першого року життя, вони прививаються в перший день непосередньо в роддомі, в місячному віці і в шестимісячному віці. Це третя вакцинацію отримують. Крім цього, ми отримали вакцину Priorix в недостатньому кількості, але, тим не менше, все одно і в январі ми отримали теж Priorix. Це вакцина проти коклюша, дифтерії, столбняка. КПК. Спеціалісти наголошують, що робити щеплення дітям необхідно і запевняють, що якість вакцини під пильним контролем. Тож приводів відмовлятися від процедури немає. Нужно вакцинировать детей и не отказываться от этого, потому как если родители отказываются от вакцинации, потом возникает следующий вопрос. А почему нас не берут в детский сад? А почему нам не дают доктора заключение о состоянии здоровья в школу? Потому как есть закон України об обов'язковій вакцинації, закон об інфекційних захворюваннях, захисті населення. Тому я б хотіла підчеркнути, що батькам, прежде всего, потрібно думати про те, що поки вакцина безплатна в державі є, потрібно користуватися тим, що є. На самом деле, Міністерство здравоохранения України, вони много-много раз перевіряють цю вакцину, вакцина максимально безпечна. Навіть якщо є місцева реакція, це не значить, що вакцина погана. В той же час Яна Мандич звертає увагу, що деякі вакцини викликають місцеві реакції, та панікувати у такому разі не треба. Це допустимо абсолютно. Наприклад, якщо річ опять же йде, а асоційована коклюшно-дифтерійна столбнячна, то є, в основному реакцію таку, болезненне відчуття, недомагання дає столбняк. Но это допустимо в пределах нормы. Иногда, может быть, даже повысится температура до 37. Но, тем не менее, все равно эта вакцинальная реакция проходит в течение... Это именно вакцинальная. Это не осложнение. Это не побочное действие. Это вакцинальная реакция, индивидуальная реакция каждого ребенка на эту вакцину. При виникненні у дитини подібних симптомів після щеплення батьки мають звернутися до педіатра, який порадить подальші дії та обов'язково має зафіксувати реакцію від вакцинації документально. Якщо виникає якась місцева реакція, то, звісно, потрібно звернутися до медичного працівника, і ваша реакція має бути зафіксована в вашій амбулаторній карті. І в амбулаторній карті дитини, яка конкретно місцева це чи обща реакція. Лікарі наголошують, що в основному хвороби, від яких роблять щеплення, дуже небезпечні. Тому подекуди саме завдяки штучному імунітету, який виробляється в організмі після вакцинації, дитину можна вберегти від тяжких інфекцій та зберегти її життя.